Життя в Острозькій академії – це безперервний колообіг енергії. Кожен студент університету зможе знайти собі тут заняття до душі. На високому рівні розвинене спортивне дозвілля, адже функціонує безліч секцій – футбол, баскетбол, теніс, шейпінг, йога, пілатес. До таких різноманітних можливостей сучасна молодь рідко буває байдужою. Студенти, які не уявляють життя без творчості, реалізовують себе в культурно-мистецькому центрі Острозької академії. Тут діють гуртки на будь-який смак. Студентський хор, театральна трупа, колективи бального, сучасного та спортивного танців. Окрім ансамблю скрипалів, до якого можна долучитися, студенти мають можливість створити свій власний музичний колектив. Аби відпочити після занять, студенти Острозької академії відвідують покази інтелектуального кіно. Таку можливість пропонує університетський кіноклуб «Імаго». Зважаючи на зростання уваги до професії журналіста, все більше і більше охочих студентів практикуються у зйомці телесюжетів, написанні статей та підготовці радіоматеріалів. Для тих, хто не уявляє свого життя без книги, є літературно-дискусійний клуб «Філософія літератури». Діяльність гуртка полягає в прочитанні художньої літератури з подальшою інтерпретацією тексту у філософському ключі. Острозька академія дає студентам усі можливості для самовдосконалення –